В Україні запрацював Вищий антикорупційний суд. Про початок його роботи оголосила голова структури Олена Танасевич. На урочистості приїхав і президент Зеленський, керівники НАБУ і САП. Створення цього суду вимагали від України у МВФ. Як відбирали нових службовців МІДи та які справи вони розглядатимуть, вже знає наша Ірина Кондрачук. Вищий антикорупційний суд відтепер і в Україні. На вимоги іноземних партнерів він починає свою роботу. Сьогодні, власне, завершується п'ятирічний марафон для України створення цієї антикорупційної системи. Саме ваші рішення мають поставити крапку у багатьох корупційних злочинах. Новообрана голова Олена Танасевич наголосила, що всі українські слуги Феміди підпорядковуються Вищому антикорупційному суду. А тому у столиці вже очікують на 3000 кримінальних проваджень з регіонів. Місія Вищого антикорупційного суду полягає у здійсненні правосуддя щодо кримінальних проваджень, щодо корупційних та пов'язаних з ними злочинів. До компетенції Вищого антикорупційного суду віднесені 22 склади злочини за тієї умови, що вони вчинені спеціальним суб'єктом та розмір шкоди перевищує 500 тисяч гривень. Обрали 6 слідчих суддів, сформовано 7 колегій, які розглядатимуть кримінальні провадження, і ще 4, які здійснюватимуть апеляційний перегляд. У травні визначили персональний склад цієї інстанції, загалом 39 представників ФЕМІДи. Відбіркова комісія проводила спеціальні тестування із залученням іноземних експертів. Перед вами сьогодні дійсно великий виклик. І це не просто повернення громадянам вкраденого через покарання топ-чиновників, топ-корупціонерів нашої країни. Це повернення громадянам відчуття і віри в те, що дійсно в Україні є справедливість. Також антикорупційне бюро розглядатиме клопотання НАБУ і САП, а вища судова інстанція розташована на проспекті Перемоги, саме тієї, яку так жадає нова влада над старими корупціонерами. Ми хочемо перемогти корупцію. Це дуже символічно, що саме Вищий антикорупційний суд знаходиться на проспекті Перемоги. Ірина Кондрачук, новини «Правда тут».